Вона, як жодна інша книга, вона підіймає дух, національний дух, бойовий дух. І при цьому хочу сказати, додати друге, що у нас розпочалася акція «Подаруй книгу Наді Савченко бійцю». І цю акцію 2 місяці тому почав фонд «Київська Русь». Це фонд підтримки батальйону «Київська Русь». І вони спочатку викупили 200 екземплярів для бійців. Віра Савченко була присутня, нагороджувала, дарувала ці книги бійцям.